Програми «Мелодії нашої пам'яті». Сьогодні я хочу присвятити дорогій жінці-українці Кириченко Раїсі Апанасівні, видатній співачці. Раїса Апанасівна Кириченко, дівоче прізвище Корж, народилася 14 жовтня 1943 року в село Корещина Полтавській області. Вона є Героєм України, членом Комітету національних премій України імені Тараса Григоровича Шевченка. Першу співочу практику Раїса Кириченко пройшла у Землянківській школі у громадському житті, якою брала активну участь. Почала працювати у колгоспі, але і тут Раїса Кириченко співала на фермі. Дівчата створили хор доярок. Одного разу в село приїхав хор Кременчуцького автозаводу, де спів Раїси Корж почув керівник колективу Павло Отчинаш, який згодом у січні 1961 року запросив її в колектив. Працювала на Кременчуцькому автомобільному заводі, де й закінчила заочно десятирічку. Не отримувала спеціальної музичної освіти, але закінчила Харківський інститут мистецтв лише в кінці 80-х років. Починаючи з 1962 року, Раїса співала в ансамблі «Веселка» Полтавської філармонії. Там вона і познайомилась із своїм майбутнім чоловіком, баяністом Миколою Кириченком. 15 грудня 1963 року Раїса Корж вийшла заміж за Миколу Кириченка. На запрошення керівника ансамблю «Льонок» Анатолія Пашкевича сім'я Кириченків переїхала до Житомира. З часом, коли у 1968 році Пашкевич очолив Черкаський хор, то члени сім'ї Кириченків увійшли до його складу. У 1979 році Раїсі Апанасівні було присвоєно звання Народної артистки України. У 1983 році у Черкасах для неї був створений фолк «Віа Росава», керівник Петрина. Та все ж непорозуміння з керівництвом філармонії призводять до того, що у 1987 році Раїса Кириченко повертається до Полтави. Тут у неї виникла власна команда «Чураївна». Після успіху пісні «Пане полковнику» в її репертуарі з'являється все більше поп-шлягерів. Вона записується в студії гурту «Фрістайл». У світ виходять два компакт-диски Раїси Кириченки «Долі моєї село» та «Цвіте черемшина». З вересня 1994 року Раїса Кириченка працювала викладачем відділу співу Полтавського музичного училища імені Лисенка. У 1995 році після гастролей в Канаді Раїсу Кириченку почали турбувати нирки. Від'їзд до Німеччини у листопаді 1996 року, де її 4 місяці готували до операції, 12 червня 1998 року в Україні співачці пересадили нирку. У 1999 році за самовіддану працю, високу професійну майстерність та активну громадянську позицію її нагородили орденом княгині Ольги. Після довгої хвороби у 2000 році співачка переїхала до Києва. Влітку 2002 року старанням Раїси Кириченко у її рідному селі Корещина було збудовано церкву та відремонтовано сільську школу, яка отримала статус середньої. У 2003 році написала книгу спогадів «Я казачка, твоя Україна». У 2003 році указом президента України за видатний особистий внесок у справі збереження та примноження національної пісенної спадщини та багаторічну творчу діяльність Раїсі Кириченко присвоєно звання Герой України з врученням Ордена Держави. У неї не було другорядних пісень. Кожна ставала популярною і входила в кожну домівку. «Чураївна», «Я казачка твоя», «Жіноча доля», «Мамина вишня». Всі ці пісні відомі не тільки в Україні. Її співом захоплюються слухачі Канади, Австралії, Німеччини, Польщі, Філіппін, Алжиру, Тунісу та інших країн світу, а також у штаб-квартирі ООН. У 2005 році у Національному інституті хірургії та трансплантології Раїсі Кириченко зробили операцію на серці.
яке постраждало внаслідок лікування медикаментами, які вона приймала для лікування нирок, але операція не допомогла. 9 лютого 2005 року Раїса Панасівна померла через хворобу серця у віці 61 року. Похована в селі Корещина Лубенського району Полтавської області поруч з могилою її матері, як вона заповіла. Ім'ям Раїси Кириченка названа Землянківська загальноосвітня школа, на подвір'ї якої її встановлено пам'ятник восени 2008 року. На відзначення 65-річчя з дня народження співачки щороку 14 жовтня Землянківська школа гостинно запрошує шанувальників творчості Раїси Кириченко на пісенне свято «Голос рідної землі». У жовтні 2006 року у стінах школи відкрита світлицю Раїси Кириченко. У селі Корещина на її честь споруджено церкву, а 13 жовтня 2005 року на батьківській хаті Раїси Кириченко відкрили меморіальну таблицю. Старанням друзів Раїси Апанасівни, Володимира Пащенка, Миколи Ляпаненка, Олексія Чухрая відкрито музей Раїси Кириченко у Полтавському державному педагогічному університеті імені Короленка. На будинку, де мешкала Раїса Кириченко, працюючи в Полтавській обласній філармонії, було встановлено меморіальну таблицю співачці. На вулиці Раїси Кириченко біля адміністративної будівлі «Алтава» встановлено пам'ятник співачки 13 жовтня 2012 року. Вулиці, названі на честь Раїси Кириченко, є також в Кобиляках, Кременчуці, Тростянці, Черкасах, а також в селах Полтавщини, Рунівщина та Святилівка. У Києві на фасаді будинку, де у 1997-2005 роках мешкала Раїса Кириченко, вулиця Січових Стрільців, 40, її встановлено меморіальну таблицю. У Черкасах біля будівлі обласної філармонії у 2018 році встановлений пам'ятник. Кандидат мистецтвознавства Ярослава Руденко у 2019 році захистила дисертаційну роботу «Творчість Раїси Кириченко» в контексті музично-пісенного мистецтва Полтавщини. В нашій програмі я запропоную дві найпопулярніші пісні у виконанні Раїси Апанасівни Кириченко. Це пісня «Мамина вишня» та «Пане полковнику». А я на цьому, Володимир Брюханов, з вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Дякую вас всіх за увагу.
святым зацвели. Thank you.
дружина твоя. Пане полковнику, місенько оки. Чай на